Найхолоднішими місцями на нашій планеті є полюси. Вони заворожують та вражають своєю крижаною красою. На приполярних регіонах живуть білі ведмеді та пінгвіни. Але вони чомусь ніколи не зустрічаються. З яких джерел інформації можна довідатись про причини цього? Дізнаємось сьогодні разом. Тебе оточує неймовірно різноманітний світ, про який ти можеш дізнатися за допомогою різних джерел географічної інформації. Це інструменти, що допомагають отримувати знання про материки. До них відносять власні спостереження, книги, засоби масової інформації, музейні експозиції та карти. Власні спостереження ти можеш проводити під час екскурсії, подорожі, дослідів, ознайомлення з колекціями рослин та корисних копалин. Також можеш скористатися книгами. Вони бувають друкованими та електронними. До них відносять підручники, словники, довідники, енциклопедії, наукову та художню літературу. Тобі можуть знадобитися і засоби масової інформації. Це різноманітні пошукові онлайн-системи, спеціальні комп'ютерні програми, відеофільми, журнали про материки та океани, телепередачі й газети. У пригоді стануть і музейні експозиції. Це реальне чи віртуальне відвідування природничого або етнографічного музею. Наприклад, ти можеш навідатися у віртуальний Національний музей природознавства у Вашингтоні або віртуальний музей мінералів. Для вивчення географії тобі обов'язково потрібні карти. Їх є дуже багато. Вони бувають друкованими та електронними. Для використання карт потрібно знати їхню класифікацію. Географічні карти розрізняють за просторовим охопленням території, масштабом, змістом та призначенням. За просторовим охопленням території карти поділяють на три групи – карти світу чи карти півкуль. На них поверхня зображена узагальнено і схематично. Карти окремих материків – Євразії, Австралії, Північної Америки тощо. Карти частин материків. До них відносять карти окремих країн та регіонів. Такі мапи детально зображають територію. Поглянь на фізичні карти Африки, України та світу. До яких груп за просторовим охопленням території вони належать? Фізична карта Африки належить до карт окремих материків. Фізична карта України – до карт частин материків. А фізична карта світу належить до першої групи, тобто до карт світу та півкуль. Залежно від масштабу, карти поділяють на великомасштабні карти масштабом від 1 до 5 тисяч до 1 до 200 тисяч. Групу великомасштабних карт називають топографічними. У них багато спільних ознак із планом місцевості. На таких картах зображено невелику ділянку земної поверхні. Тому вони передають більше інформації про різні географічні об'єкти. Середньомасштабні карти масштабом від 1 до 200 тисяч до 1 до мільйона. Такі карти ще мають назву оглядово-топографічні. Це мапи окремих територій, областей, невеликих за розмірами країн. На них позначені усі населені пункти, прокладені дороги, озера та річки. Дрібномасштабні карти масштабом меншим від 1 до мільйона. Такі мапи охоплюють велику територію та містять дуже узагальнену інформацію. Тому їх ще називають оглядовими, адже на них зображено лише найголовніші географічні об'єкти, щоб дати загальне уявлення про територію. Це карти окремих материків та океанів або карти світу. Саме такими ти будеш користуватися на уроках географії. За змістом карти поділяють на загальногеографічні та тематичні. Загальногеографічні відображають загальний вигляд земної поверхні. На них зображають рельєф, річки, населені пункти та дороги. Тематичні карти поділяють на фізико-географічні та економіко-географічні. До фізико-географічних карт, які відображають явища природи, відносять геологічні, тектонічні, кліматичні, карти рельєфу та ґрунтів,
рослинності й тваринного світу. До економіко-географічних карт, які відтворюють суспільні явища, відносять карти населення, господарства, політичні та адміністративні карти. Карти за призначенням створені спеціально для певних цілей. Наприклад, наукові створені для науковців, туристичні – для туристів, навчальні – для школярів. До останніх відносять настінні карти, атласи та контурні карти. Атлас – це збірка загальногеографічних та тематичних карт. Контурна карта – особлива географічна карта. На ній за допомогою умовних знаків позначають будь-які географічні об'єкти, явища чи процеси. Використовуючи різноманітні джерела інформації, ти знайдеш будь-яку інформацію. Навіть про білих ведмедів та пінгвінів. До речі, білі ведмеді мешкають біля північного полюса, а пінгвіни – біля південного, тому вони й ніколи не зустрічаються. Щоб прочитати будь-яку карту, потрібно розшифрувати позначення, використані в ній. Вони завжди знаходяться в легенді, яка розташована внизу або з боку карти. Для зображення географічних процесів та явищ на картах застосовують способи значків, лінійних знаків, якісного фону, ареалів, ізоліній та знаків руху. Спосіб значків використовують для зображення об'єктів без масштабу. Значки можуть виглядати як геометричні фігури або як різноманітні умовні позначення. Лінійні об'єкти відображають за допомогою лінійних знаків з використанням масштабу. Поглянь на екран та назви лінійні знаки. До лінійних знаків належать державні кордони, межі заповідників та національних парків. За допомогою способу якісного фону територію поділяють на однакові за якістю частини, використовуючи кольори. Так відображають поширення природних зон та держав. Для виділення на карті однорідних явищ застосовують спосіб ареалів. Ареали – це невеликі території, які обведені суцільною лінією та зафарбовані чи заштриховані якимось кольором. Так на картах виділяють території заповідників, льодовиків, басейни корисних копалин. Ізолінія – це лінія, яка сполучає точки з однаковими показниками. Способом ізоліній відображають температуру повітря або висоти суходолу. Знаки руху показують напрямок переміщення, наприклад, вітру чи населення. Запам'ятай! Джерела географічної інформації – це інструменти, що допомагають отримувати знання про материки. До них відносять власні спостереження, книги, засоби масової інформації, музейні експозиції та карти. Усі географічні карти класифікують за просторовим охопленням території, масштабом, змістом та призначенням. За просторовим охопленням території карти поділяють на карти світу чи півкуль, карти окремих материків та карти частин материків. За масштабом карти поділяють на великомасштабні, середньомасштабні та дрібномасштабні. За змістом карти поділяють на загальногеографічні та тематичні. Карти за призначенням створені спеціально для певних цілей. Вони бувають науковими, навчальними, туристичними тощо. Для зображення різноманітних географічних процесів та явищ на картах застосовують способи значків, лінійних знаків, якісного фону, ареалів, ізоліній та знаків руху. Напиши в коментарях до відео, якими джерелами географічних знань ти користуєшся. Став вподобайку та підписуйся на канал.